Цей кейс прийшов від військових. Їх взагалі було два кейси. Один ми вже відремонтували, там зробили обслуговування, блок оживлення. Та в той же день його і віддали. Щодо цього кейсу, тут ми перевіряємо роботу акумулятора, щоб він залишився по своїх технічних характеристиках. Зараз ми його тестуємо та теж будемо вже віддавати. Бригадир майстерні Євген Бутурля показує зарядну станцію, що прийшла на технічне обслуговування. Каже, найбільше замовлень отримують саме від військових. До нас воно приходить або гарантійне обслуговування, або ремонт, тому що там десь поруч до кейсу прилетіло. Один раз дійсно прийшов такий, що з дірою в корпусі там просто вже вийняли акумулятор та віддали його на утилізацію, тому що він сам по собі вже був небезпечний. Але він не загорівся, нічого. Також, розповів Євген, виробляють сувеніри, що реалізують благодійні організації і виручені гроші передають на потреби Збройних сил України. Наприклад, світильники з гільз. Пластикову вставку покривають люмінесцентним матеріалом, що накопичує сонячне світло і потім віддає його у темряві. Підприємство спеціалізувалося на виробництві сонячних електростанцій, каже менеджер проєктів Павло Степанов. Але після 24 лютого 2022 частково перекваліфікувалися. Почали робити мобільні зарядки для військовослужбовців. Це такі зарядні станції там вагою до 15 кілограм, від 10 до 15, з різною ємністю акумуляторів і з різними додатковими інструментами для роботи з цими зарядками, тобто суто під виконання задач. За неповні два роки, розповів Павло, зробили понад 300 зарядних станцій. Також виготовляли павербанки до 60 тисяч міліампер. Військовим пристрої продають за собівартістю. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то ці станції, така станція ємністю 1,4 кВт може забезпечити десь 3-4 дні зарядки акумуляторів для рацій, мобільних телефонів, планшетів. Якщо треба заряджати дрони, то там десь 2 дні це буде, або 1 день. Це залежить від частоти польотів. Власних винаходів не мають, каже Павло, але постійно вдосконалюють існуючі прилади в залежності від потреб споживачів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.